університету Золотого віку. Я вітаю усіх викладачів, я вітаю усіх гостей. Сьогодні у нас зійшлися зорки неким таким сприяльним чином. Тут у нас ці то зорка університету Золотого віку, ці то зорка Богданович, ці то зорка сподарення Алли Петрушкевич. І ось ці три зорки сьогодні будуть з нас грати. Шановні сябри, ми зараз почнемо коротко записок, які тичаться студентів університету Золотого віку, і потім перейдемо вже непосередньо до лекції. Наступна лекція. З радістю це роблю, тим більше Алла у нас вже не гостя, Алла викладачиця університету Золотого віку, чим ми вельми гоноримося. Алла, для тих, хто не ведає, з'являється кандидатом філології, доцентом, чоловіком, який шмат поколінню студентів філології вигадував, многі з яких добрим словом завсюди його згадуються. Ми вельми раді, що наш академічний сезон ми починаємо ненавіто з лекції Алли Петрушкевич, ненавіто з тої теми, яку вона пропонувала. Чому ненавіто ця тема, вже буде розказувати сама Алла. І мені вельми приємно, що у відрозненні від минулого року, де ми сиділи у холодной зале комбината будовничных материалов, значно меньшей компании, у нас собралась такая великая команда, и я уверен, что вы не пошкодуете. Поэтому прошу ваших аплодисментов, Алле Петрушкевич и Натальченко. И великая просьба, коллеги, у нас важная лекция, там телефоны просят поставить в режим.